Шишки, яблучка, ялинкові гілочки та бантики. Для дітей 6-8 років влаштували безкоштовний майстер-клас у Вінсмарт-центрі. На будь-який колір і смак дітлахи власноруч зробили різдвяні віночки. Я вишив батькам і хочу повісити на двері, щоб коли ми заходили з мамою, з папою з школи, з роботи, щоб ми не зразу йшли там уроки робити, панікувати, щоб ми бачили його, він нам радість давав. Це допомагає дітям відволіктись від буденних тривог, від тих новин, які є. І ми повинні всі разом робити все можливе, щоб дітей дійсно було свято, вони його чекають.